Якими будуть перші кроки новообраного президента Володимира Зеленського, розказали його радники послам країн Євросоюзу. До Брюсселя приїхали Олександр Данілюк та Руслан Рябошапка, які відповідають за міжнародну та антикорупційну політику. Що пообіцяли, розкаже Олена Абрамович. Одним із перших кроків Володимира Зеленського на міжнародній арені буде підготовка до саміту «Україна-ЄС», кажуть його радники. Деталі майбутньої співпраці з Брюсселем вони обговорили на зустрічі з послами країн Євросоюзу і презентували програму майбутнього президента. Які будуть наші перші кроки, як ми будемо відповідати на виклики, які стоять перед країною. Дуже багато було запитань. Що ми побачили, це дуже висока зацікавленість. Цікавить європейських політиків і те, як нова команда збирається активізувати роботу нормандського формату. Та як Київ відповідатиме на провокації Москви, зокрема паспортизацію громадян на тимчасово непідконтрольних Україні територіях. Дискутували і на тему антикорупційних реформ. Що саме потрібно зробити, аби створені в останні роки антикорупційні органи нарешті продемонстрували реальні результати? Було також багато запитань щодо системи електронного декларування, і ми теж розуміємо, що без зміни керівників органу ця система перевірки електронних декларацій нормально не запрацює, тому відповідна зміна і керівництво органу пов'язана з ефективною перевіркою електронних декларацій. За пару місяців, за декілька місяців вже запрацює антикорупційний суд, і фактично остання перепона в роботі цих органів буде знята. Найближчим часом будуть порушені кримінальні справи щодо топ-посадовців, обіцяють радники Володимира Зеленського, а Вищий антикорупційний суд має розглянути їх до кінця року. Це одне із зобов'язань як перед міжнародними партнерами, так і перед українськими громадянами. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейський бюро телеканалу «Інтер».